Чернігівські історики пропонують перейменувати сквер імені Попудренка. Пропозиції щодо перейменування обговорювалися під час зустрічі в управлінні культури Чернігівської міської ради. Навіщо перейменовувати сквер імені Попудренка в Чернігові? Які назви для цього пропонують історики? І чому братську могилу воїнів Червоної армії хочуть перенести зі скверу на кладовище Яцево? Про це сьогодні в студії ми поговоримо із Сергієм Будком, представником Українського інституту національної пам'яті в області. Пане Сергію, вітаю вас. Також у нас в студії Сергій Лаєвський, директор обласного історичного музею. Пане Сергію, вітаю вас. Доброго здоров'я. Давайте спочатку поговоримо про те, чому виникла необхідність от саме зараз, вірніше, чому постало питання про перейменування скверу імені Попудренка. Ну, питання це постало не зараз. От зараз воно стало актуальним через плани міської ради провести реконструкцію скверу. Питання перейменування згадувалося неодноразово під час засідання міської комісії з топоніміки, яка, на жаль, вже з середини 19-го року не збиралася, тобто вона не працює. І тоді ж членами комісії фактично одноголосно було прийнято рішення і була подана рекомендація, що цей сквер треба перейменувати, оскільки ім'я Попудренка на сьогоднішній день не відповідає вимогам часу. Чому саме, пане Сергію? Значить, давайте спочатку з'ясуємо, що питання перепоховання – це те питання, яке нам поставило управління культури і туризму Чернігівської міської ради. Тобто, наскільки я розумію, вони вже готові це робити, хоча і в 15-му, тобто, і 16-му. Давайте зараз зробимо паузу. Да. Питання лежить, можна розділити на дві частини. Так, зміна назви і перепоховання. Тобто, але перепоховання – це могили. Питання від міської ради, а перейменування – це питання, яке ставлять саме історики. Не міська рада, вона нас і не питає ще з цього приводу, хоча уже на засіданнях комісії, починаючи навіть з 2015 року, це питання ми обговорювали, і воно прописувалося навіть протоколах, наскільки я пам'ятаю, в протоколах 15-му, 16-му, 19-му роках. Давайте про зміну назви. От пан Сергій сказав, що питання постало ще в 2016 році, так? Воно актуалізувалося саме тому, що постало питання, що сквер, центральний сквер між Чернігівською міською радою і Чернігівською обласною державною адміністрацією, тому що ризикувати його назвати імені Попудренка, ну, його так нібито називають, але документа я принаймні не бачив, що там було написано про те, що він саме так називається. Саме так називається, тобто він так найменований юридичним рішенням міської влади. От. І коли спочатку прибрали дві могили партизанських діячів. Зараз встало питання про перепоховання 24 воїнів, які загинули в вересні-жовтні 1943 року. То повністю змінюється ситуація в цьому сквері, і тут щодо назви вже треба остаточно приймати рішення. Тобто ми, історики, в котрий раз ставимо питання, що центральний сквер повинен бути перейменований у відповідності до того, що ми живемо в Україні, то, що у нас Чернігів динамічне і старовинне, і нове місто. От. Тому та назва абсолютно нам не підходить. Не підходить. Ну і зрештою, допоки Микола Попудренка був похований в цьому так. сквері, ну воно хоча б було логічно. Логічно. Да, сьогодні, зараз, коли його могила перенесена. Да, сьогодні перенесена. Він похований на кладовищі, там, де і мають бути поховані померлі і загиблі, то от саме ця актуальність, вона відпала автоматично. Тим більше, що на честь Миколи Микитовича Попудренка назва вулиці є, і є пам'ятник біля обласної бібліотеки. Ось що з приводу можливого перейменування скверу імені Попудренка думає начальник управління культури та туризму Чернігівської міської ради Олександр Шевчук. Пропоную вам послухати. Історики піднялися питання з приводу назви скверу Попудренка, але ж я особисто не бачив жодного документу, де була б назва імені Попудренка. Це приблизно так, як і у нас алея імені героїв, яких сьогодні на алеї немає, але ж ми називаємо імені героїв,
а також в документах, ну, особисто я цього не бачив. І тому це питання, таке, знаєте, на наш погляд, якщо ми хочемо офіційно дати якусь назву, то треба знову-таки через громадськість, через істориків випрацьовувати це питання і тоді вже винести його, скажімо так, на якесь рішення колегіальне. І далі ми поговоримо про те, як може називатися нинішній сквер імені Попудренка. Пане Сергію, який варіант пропонуєте ви? Ну, свій варіант від імені Сергія Лазаревича озвучить сам і своїх однодумців. Я озвучу наш варіант від Інституту національної пам'яті. На нашу особисту думку, ми думаємо, що є необхідність, тому що, наскільки я розумію, якщо брати реально, це єдиний варіант, гідно, я наголошую, гідно вшанувати пам'ять Левка Григорійовича Лук'яненка, не просто тому, що він автор акту проголошення незалежності України, не просто тому, що він герой України, не тільки тому, що він успішний борець за незалежність України і так далі, і так далі. Тобто людина національно-міжнародного рівня. А я так поміркував, і ми вже так радилися, що це найбільш видатна постать, принаймні в історії 20-го, початку 21-го століття. І, скажімо так, в всіх інших країнах на честь таких постатей перейменовують міста, ставлять великі меморіали. Я розумію, що зразу встане питання процедури, коштів і так далі. Тому, щоб в своєму регіоні така видатна постать, Полтава має Петлюру, Львів пишається Бандерою. От. Вони ставлять пам'ятники і так далі. Я не впевнений, що це не закінчиться, як і раніше, балаканиною, тому що вулиця Рокоссовського, я не бачу реальних перспектив в найближчі, не просто роки. Давайте зробити. Нагадаємо, що була пропозиція від Інституту національної пам'яті перейменувати її на вулицю Левка Лук'яненка. Для нас, ви розумієте, Чернігівщині, грубо кажучи, повезло, що така постать – наш земляк. І сказати так, що десь на вулиці Рокоссовського невеличка меморіальна дошка. От. Крім того, тут ще один аргумент, який би я хотів нагадати. Левко Григорійович, якого я особисто знав і спілкувався, він мені в свій час, ще в радянський час, багато на що відкрив очі, він боровся не просто за незалежну Україну, а за демократичну. А що таке демократична Україна? Без місцевого самоврядування, реально діючого, вона існувати неспроможна. Розумієте? Тому і виникла ця пропозиція, що центральний сквер, де не проживає ніхто, нікому не треба витрачати кошти на зміни юридичних назв і так далі, і так далі. Це було б гідне вшанування і вдячність цій великій людині. Пане Сергію, що пропонуєте ви? Ну, я хотів би почати з того, що цей сквер, чи там існують документи, чи не існують, то вже питання інше, декілька разів змінював свої назви. Перша його назва – це був театральний сквер, на честь того, що там саме був в 1853 році збудований літній дерев'яний театр. Потім в 1926 році назву змінили, і цей сквер став називатися сквером імені Андрія Заливчого. Це такий був письменник, політичний діяч, член Центральної Ради, з одного боку, а з іншого боку, затятий прихильник більшовиків, який у грудні 18-го року підняв збройний заколот Чернігів і був вбитий якраз десь поблизу цього скверу. Під час реконструкції площі, коли вона перестала бути торговою і стала от такою, якою ми її знаємо сьогодні, театр був розібраний і сквер набув назви «Піонерський». А вже з 1944 року, як відбулося перепоховання
Миколи Попудренка, то значить, за ним закріплена назва скверу імені Попудренка, хоча всі ми знаємо, що існує народна назва, да? Жабопарк його так багато хто сквер називає. Сквер з жабками багато да, називали. Або сквер з жабками, да, от, різночитання. Значить, мій колега вже згадав важливу таку ознаку демократичного суспільства – це місцеве самоврядування. Одним із стовпів місцевого самоврядування в Європі є магдебурзьке право. Чернігів набув магдебурзького права в 1623 році, і відповідно з'явилися ті інституції, які несли на собі значить, цей відбиток самоврядування. І фактично був створений магістрат, були створені інші інституції. І якраз розуміючи і нагадуючи про важливість місцевого самоврядування, моя пропозиція полягає в тому, щоб цей сквер носив назву Магістратський. Да, у нас є вулиця Магістратська, але і сквер, і ця вулиця, до речі, впродовж багатьох років була якимось одним цілим. Да? Сквер був театральний, і вулиця була театральна шматочками. Тому мені здається, що назва Магістратський, ну, вона буде відповідати на багато яких викликів, ну, і вимогам часу. А що ви думаєте з приводу пропозиції пана Сергія Будка назвати сквер на честь Левка Лук'яненка? Пропозиція ця, звісно, що заслуговує на увагу, розуміючи дійсно всі ці заслуги пана Левка Лук'яненка перед українським народом і той борг України перед самим паном Левком Лук'яненком. От, ну, але мені здається, що для увічнення пам'яті Левка Лук'яненка можуть бути інші локації і інші варіанти. Пане Сергію, а що ви думаєте з приводу пропозиції пана Сергія Лаєвського? Ні, справа полягає в тому, що це абсолютно розумно, раціонально і, в принципі, обидві пропозиції говорять про те, що ми в символічному просторі говоримо про демократичну державу. Без місцевого самоврядування вона не може бути. Питання в тому, що як називати, скоріше залежить від того, що ми можемо зробити зараз в наших конкретних умовах. Причому, коли я кажу наші конкретні умови, це не півроку, не два, не три роки, а, скажімо так, на найближчі десятки років. Тому що, якщо, наприклад, в тому ж сквері, якщо він буде мати назву Магістратський, поставити гідний пам'ятник Левку Лук'яненку, це було б нормально. І це б символізувало те ж саме. І, до речі, там можна було поставити ціле сузір'я міських голів. Я думаю, що про це також треба вести мову. І про це і у Коваленка ж ці думки вже є, Олександре Борисовичу, з цього приводу. Питання в тому, що це на сьогоднішній день просто нереально. Тобто те, що може робити Полтава, Львів, Київ, Чернігів, показує дуже яскраво, так, красномовно на всю Україну, що він на це не здатний. Тому, чому? В чому причина? Чому не здатний? Ну, це, мені здається, громаді треба відповісти самі. Після того, як вони провалили пропозицію перейменувати вулицю Рокоссовського, одного з тих маршалів, при всій повазі до Рокоссовського, який причепний до злочину чорної піхоти 43-го року. От. Тобто це вже питання до громади, вона має на нього відповісти. Але той, хто поклав своє здоров'я і життя за те, щоб люди стали господарями своєї долі, вони цього не захотіли, це багато про що говорить. Тому ми шукаємо пане варіанти, Сергію. Тому що ганьбитися Чернігу теж не можна. Ми все ж таки північна, як це кажуть, північна брама нашої фортеці України. Дякую, почули вашу думку. Ну, а зараз пропоную послухати, що думають з приводу перейменування чернігівці. Погано ставлюсь, бо Попудренко був людиною, яка зробила багато для батьківщини нашої тих часів,
Ну, по-перше, це був людина, яка воювала, яка віддала життя за це. І я навчалася в третій школі, і я пам'ятаю, там навчалася разом зі мною його онука. І я не думаю, що вона буде в захваті, знаєте, від того, що все життя вона пишалася своїм дідом, і тут сталося так, що не та людина. Не можна. Не знаю, мені все ж так-то. Я думаю, що треба залишити так, як є. Він тут був похоронений. То, що його переховала донька, то це ж таке діло. Але пам'ять повинна залишитися. Якщо хтось хоче, і є основання для цього, пусть перейменовують, я не хочу. Я, звісно, Лук'яненко. Магістратський – це таке, ну, можете, магістратський. Взагалі-то отрицательне. Ну, він же герой наш. Наша глядачка Ольга Костюченко у Фейсбуці робить такий коментар. Чомусь не згадують нашого видатного земляка Олександра Довженка. Що, панове, ви скажете про це? Хочу нагадати, що свого часу був проєкт встановлення пам'ятника Олександрові Довженку якраз на перетині вулиці Сережнікова, як вона туди впливає. Значить, або швидше починається від вулиці Преображенської. Але не склалося, і ця ідея заглохла. Давайте поговоримо тепер про процедуру. Як саме має змінюватися назва? Панове, що вам відомо, яка є процедура? Ну, процедура, що хтось ініціює. Ініціюють, може, історики, громадські організації. Тобто ініціатором може будь-хто. Потім ця пропозиція розглядається на засіданні комісії. Про комісію вже пан Сергій Лаєвський згадував сьогодні. І варто зазначити, що на сайті Чернігівської міської ради ми шукали інформацію про те, хто входить до складу комісії з питань міської топономії, охорони та збереження історико-культурного середовища міста Чернігова. Ми знайшли лише протоколи, зараз ви бачите їх на екрані, і останні датуються 3 липня 2019 року. До складу тодішньої комісії, ми побачили з протоколу, панове, входили і ви. Яка ситуація зараз? Це був останній раз, коли засідала комісія 3 липня 2019 року, 2 роки тому. Так, це було останнє засідання, після якого голова комісії пішла з своєї посади. Це заступник міського голови, яка не керувала гуманітарним напрямком. Очевидно, на сьогоднішній день немає подібної посади. Можливо, через це така виникла пауза. Але якби там не було, змінився склад Чернігівської міської ради, і на часі тепер формування нового складу комісії. Зазвичай до неї входили не тільки фахівці, представники громадськості, але і депутати Чернігівської міської ради, які в такий спосіб висловлювали і свою точку зору, і точку зору своєї політичної сили, ну і могли певним чином в гарному розумінні лобіювати виконання наших рекомендацій комісії під час засідань сесії міської ради. Щодо процедури перейменування, хочу нагадати, що в місті Чернігові є затверджений статут міста, і там є відповідні розділи, які прописують долучення або, швидше, участь громади в вирішенні певних питань, серед яких є перейменування, найменування вулиць, скверів, парків і таке інше. А ви плануєте входити до складу комісії? Ну, я входив в попередній склад. Попередній склад комісії, і якщо запропоную, то буду. Тільки, бачите, от ми коли говорили про всі ці плани, ну, щодо Олександра Довженка, нас рятує сосниця. Там дуже хороша локація, і це, власне кажучи, рятує нас від цієї ганьби. От. Пане Сергію, я хочу, щоб ми договорили процедуру, як саме змінюється назва, ну, в нашому випадку, скверу. Ми говоримо громадські про сквер. Слухання, потім проєкт рішення виставляється на сайті міської ради, там іде, чи, скажімо так, яка позиція, чи голосування, я зараз не пам'ятаю, чи голосування, чи хто у кого яка позиція, потім Чернігівська міська рада збирається і вже
на своєму засіданні приймає рішення. Тобто остаточне рішення приймає Чернігівська міська рада? Так. В будь-якому випадку так. Остаточне рішення за... Скажіть, будь ласка, от у випадку Сквера імені Попудренка, ви обоє, припустимо, увійдете і до нового складу комісії. Угу. У вас різні думки. Як відбувається, яка сама назва має бути на засіданні комісії? Це відбувається голосуванням це, простим? Це так, буде відбуватися простим голосуванням і, відповідно, та пропозиція, яка набере більшість голосів, буде подана офіційно як рекомендація від імені комісії. Може, якщо хтось із членів комісії буде з цим не згоден, може подати окрему думку, яка також буде розглядатися, і вже в будь-якому разі остаточне рішення за депутатами. Тобто комісія може прийняти одностайне рішення, тобто так. Одна пропозиція, так. Може на розгляд уже і виконкому, і міської ради дати дві пропозиції. Тому що, ну скажімо так, якщо брати наші дві пропозиції, вони однакові. Ви маєте на увазі рівнозначні, так? Так, вони рівнозначні, і тут, як кажуть, треба ще перемовини вести, коли дозріє міська рада. Вона може запропонувати такі умови, що одна з пропозицій просто тоді не потрібно буде її висувати. Розумієте? Одна з пропозицій. Тобто тут все залежить від цих факторів. А загалом можуть бути кілька на вибір. Тобто головне – це аргументація, професійна оцінка, бачите, і так далі. Ще ж можуть бути і інші варіанти. Якщо згадати те, що казав пан Олександр Шевчук, офіційних документів про те, що сквер був названий, значить, на ім'я іменем Миколи Попудренка, не знайдено. А це означає, тобто, їх що... нема. Тобто нема потреби переіменовувати. А тільки найменовувати. Сквер може бути найменований в процесі реконструкції. І це може, в принципі, піти якимось іншим, більш простим шляхом. Більше того, не треба забувати, що депутати міської ради мають там певні права щодо внесення тих чи інших пропозицій, і будь-яка пропозиція може пролунати з голосу під час засідання сесії міської ради, може бути розглянута і підтримана. І підтримана. Да. Ви були на цій зустрічі в управлінні культури. Що говорилося про серйозність намірів? Чи просто піднімалося питання? Я б сказав би так, і я про це там казав, що варто вважати це таку попередню, таку робочу розмову з приводу певних намірів. Хотів би знову ж таки нагадати, що Чернігівська міська рада декілька місяців тому оприлюднила таке звернення, що от планується реконструкція і таке своєрідне опитування містян, як вони до цього ставляться, були відповідні контакти, за якими можна було подавати певні пропозиції. Я думаю, що цих пропозицій надійшло чимало, вони свого часу будуть опрацьовані. Чи оприлюднені, чи ні, я цього не знаю, але, очевидно, щось має бути враховано. І от ця робоча зустріч, припускаю, що є, мабуть, певним наступним кроком. Тобто мова йшла на цій зустрічі, як пан Сергій сказав, про братську могилу. Так. Тобто питання перейменування, це вже було додатково підняте. І я вважаю, що... або в подібному форматі ці зустрічі можуть продовжити, або ж, знову ж таки, наголошую, відтворіть роботу комісії, і якраз комісія фахово це буде розглядати. Тобто на сьогоднішній день міська рада готова, якраз, наскільки ми зрозуміли, якраз провести перепоховання. Це абсолютно логічний крок, але це складова реконструкції, але вони ще не були готові нас запитати. Розумієте, ми самі підняли питання, третє, четверте, Сергій саме Валерійович. Саме про переміст братської могили, так? Ні, це само собою. Я маю на увазі про перейменування. Втретє, вчетверте ми вже про це говоримо. Тобто ми розуміємо, що до чого прийде або дозріє міська рада, тоді буде більш зрозуміліша концепція реконструкції. Ну, вони ще не готові, скажімо так, тобто в цьому ви маєте ключі. На увазі, що назва може вплинути на те, яким буде цей сквер після реконструкції? Є два варіанти. Спочатку зробити концепцію, потім до нього причепити назву. Можна взяти назву, і ця назва буде уже певною мірою формувати концепцію.
Ми вирішили, що треба нагадати те, про що ми говорили, і було протокольно неодноразово записано. Хочеться далі поговорити про перепоховання, як одна зі складових змін, які можуть статися в сквері Попудренка. Давайте нагадаємо, що це за могила. Ну, це братська могила 24 воїнів, які загинули в меншій мірі під час вигнання нацистів Чернігова, а загалом під час вигнання їх з Чернігівщини – це форсування Дніпра. Тоді були запеклі бої, і коли сюди привозили, тут їх якраз і поховали. Тобто це вересень-жовтень 1943 року. І коли ми говорили про перепоховання, ми поставили два, навіть три питання. Перше питання – необхідність перепоховання, тому що сквер – це не місце сучасного поховання, це не упокоєння, я тут дуже влучно мій колега сказав, це не упокоєння загиблих. Тим більше під час боїв з нацистськими загарбниками, це має бути дійсно кладовище. І не просто кладовище, є цілий сектор для загиблих воїнів в Другій світовій війні. Це почесний сектор, там проводяться всі ці меморіальні заходи вшанування. Тобто ви вважаєте, буде більш доречним зробити перепоховання і поховати на кладовищі Яцика? Це єдиний, скажімо так, це абсолютно нормальний людський крок. Законний, ідеологічний крок, тому що все законодавство, тож декомунізація, воно говорить про те, що вшановувати пам'ять, вибачте, в Чернігові, ані гості, ані значна частина міщан навіть не знають, що це могила. Просто не знаєте, це ганьба. Дякую, пане Сергію, за вашу думку. Зараз пропоную послухати коментар Олександра Шевчука, керівника управління культури Чернігівської міської ради, що він думає про перепоховання. Мова про поховання, вона вже йде давно, і я сам персонально, приватно розмовляв з істориками, і навіть від них це була така імпульс, ініціатива. Ми маємо це проговорити, ми маємо проговорити і з громадськістю, і сформувати загальну думку, що всі мають прийти до якогось одностайного висновку, яким ми бачимо наше історичне місто. Однозначно, що могили поєднання могил в центрі міста з якимись активностями, ну, воно суперечить здоровому глузду. А зараз я пропоную послухати вам думку чернігівців, що вони думають про перепоховання. Я бачу, що їх переносять везде. У нас вже перенесли. Вот. Ну і це теж не страшно. Теж було б краще, а то вроді би як-то на костях. Такий цей парк затишний, що тут ніколи не буває таких танців. Я вважаю, що не треба. Що в Яцево там будуть люди ходити не тільки тоді, коли свята, а старі люди, вони можуть підійти і будь-який день покласти квіти. Тому я вважаю, що нехай вона стоїть. Я за. Все-таки це не місце, щоб люди тут ходили і веселились. Мертвые должны покоиться. Я думаю, все-таки нужно перенести, потому что здесь много людей, и дети играют возле. Но это все-таки могила и какая-то историческая память. Я думаю, там хватает могил. А тут центр места, и люди приходят в центр и поминают загиблих. Они за це воювали, щоб люди гуляли. І дітки, щоб бігали, щоб вони були, продовжували жити. Панове, ось такі думки у чернігівців. Чи є вам що прокоментувати? Звісно, що думки різні. І це якраз прояв того, що у нас демократичне суспільство, де люди можуть вільно висловлювати свою точку зору. А з приводу братської могили я б хотів би на такий невеличкий екскурс зробити. Будь ласка, дуже коротко, да, бо нам вже час завершити. Постараюся. Почнемо з того, що ця територія десь в 10 столітті була частиною міського кладовища. Тобто там були залишки курганів, там були поховання, але це були поховання на кладовищі. Далі місто розвивалося, і тому в кладовищі відпала будь-яка потреба. І з того часу в цій частині не відбувалося жодних поховань аж до 1919 року. І це пов'язано з захопленням України більшовиками.
Більшовики маркували кожне захоплене місто похованням своїх солдатів. Своїх Саме вояків. В центрі міста. Саме в центрі міста. І це, очевидно, було не просто так. Отаке маркування. Це було пропаганда. Це показували містянам, ось ваші герої. І фактично ми можемо це побачити на продовженні історії в часи Другої світової війни. Ну, існує величезна кількість військових меморіалів в Західній Європі. І тільки Червона армія ховала в братських могилах загиблих солдатів в центрах населених пунктів. І це абсолютно не потрібно. Більше того, я хочу нагадати напис на цій братській могилі. Вічна пам'ять полеглим у боях за свободу і незалежність нашої батьківщини. Якщо наша батьківщина – це Україна, то, вибачаюсь, про яку незалежність в даному випадку йде мова? Чому ми говоримо один про вигнання? Один із тих, хто похований в цій братській могилі, при всій повазі до героїзму солдатів, це генерал-майор Фіксель Костянтин Володимирович, який народився в Житомирській області і який протягом 1918-1920 років був активним учасником захоплення України. Тобто і боротьби проти Української Народної Республіки, проти української народу, держави. Да, проти української держави, українського народу. І такі відсутність такої логіки, вона там скрізь присутня. Панове, що ми можемо говорити про терміни перепоховання? Коли планується, що перепоховання відбудеться? Чи йшлося про це на зустрічі? Зараз ніхто не може сказати. По-перше, необхідно, щоб міська влада, міськвиконком остаточно визначилася в необхідності. Тоді, оскільки це пам'ятка історії, вона перебуває на обліку і охороняється державою, її треба зняти з обліку у зв'язку із перенесенням. Законодавством це передбачено. І тільки після того вже відбуваються ті чи інші практичні кроки. Але коли... І пане в який Сергій, термін да, це буде зроблено, ніхто не скаже. Пане Сергій, питання будь-ко. Полягає в тому, що, так як ми зрозуміли, це вже вважається необхідним зробити. Тому що інакше вся подальша реконструкція цього скверу, вона просто неможлива, якщо не вирішити питання з перепохованням. Чому нас і спитали? Так, процедура є. Якщо міська рада приймає таке рішення, тобто є політичне рішення, всі ці процедурні питання, а вони мають вирішитися аж до Міністерства культури, воно буде вирішено. Чому? Тому що його будуть прискорювати. Це ж не демонтаж пам'ятників Леніна, коли Чернігівська область перша в Україні подала заявку і через півтора року отримала тільки дозвіл. Панове, на завершення, на вашу думку, як думка чернігівців може вплинути на перейменування скверу і на прийняття рішення про перепоховання? І чи має вона бути десь зафіксована? Будь ласка, буквально одним реченням, пане Сергію. Ну, очевидно, мають бути проведені громадські обговорення, громадські слухання, там будь-яка варіант, і голос чернігівської громади буде врахований і почутий. Дякую, пане Сергію Бутко. Я підтримую свою колегу, але хочу сказати, що саме підняття цих питань, їх обговорення – це підвищення політичної культури і звільнення від імперіалістичної, імперської, оцієї комуністичної традиції, коли костями загиблих чи прахом загиблих намагалися затверджувати чи зберігати свою владу. Панове, дякую вам за участь в сьогоднішній програмі. На цьому ми завершуємо. Переглянути наш ефір ви можете на нашому сайті cn.suspilne.media.